До загальноосвітньої школи номер 11 запросили студентів, які мали змогу поспілкуватися із близькими колишніх в'язнів. У Світлани Горіної тортури концтабору пережила рідна бабуся. Жінка каже, рідні згадували, що на момент визволення у свої 17 вона важила 25 кілограмів. Наразі Анні Барановській пішов 91-й рік. Вона у нас молодець, ми її гордимося. Ну, тема, звісно. Вона в нас молодець, ми нею пишаємося. Ну, звісно, справа така, що бентежить душу. І для бабусі все життя, скажімо так, вона була табу. Тому що на цю тему розмовляти я досі хвилююсь, ми не можемо. Тому що те, що розповіла вона, те, що пережили люди насправді, не дай Боже, щоб повторилося. Учасників зустрічі запросили до шкільного музею «Бухенвальдський набат». Він працює в школі вже декілька десятків років. Ми збираємо цих людей, спогади, вони діляться між собою спогадами, вони згадують все, вони радіють тому, що вони ще залишилися в живих. До цього музею ми водимо дітей, але не дуже часто, тому що, ви розумієте, це такий музей тяжкуватий для сприйняття. Я знаю спогадів бабусі, мій дід дійшов до Берліна, він був в Рейхстагу, також моїх бабусь двоюрідних, трьох, їх відправили до Німеччини на працю. Тому для моєї сім'ї тема німецької окупації дуже тяжка, і я намагаюся відвідати дані заходи як пам'ять про мою сім'ю. Остання хвиля арештів до таборів почалась у 1942-му і тривала до 1945-го. Цей період супроводжувався посиленим переслідуванням радянських військовополонених. Тоді в таборах перебували від 2,5 до 3 мільйонів в'язнів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.